Трускавці на залізничному переїзді. Туди залізниця пішла в Трускавець, до вокзалу. А туди пішла до Львова. Нижче вулиця Стебницька, видно будинки. А в цей бік вулиця Мазепи. Колишня вулиця Філатова. Трошки далі справа Трускавецьке лісництво. Ну і тут невеличкий лісочок, через який можна дуже швидко дійти пішки до Стебника при бажанні. Маршрутка Дрогобич-Трускавець іде нам на зустріч. Кінцева в неї на Стебницькому кільці. Самі бачите, 8 листопада, Дмитра, але гарно, сонячно. Ні дощу, ні снігу ще нема. Тепло. Цю доріжку минулого року зробили. Її не було раніше. Навіть навколо неї квіти висадили, гортензії, дерева. Як бачите, жодної дерева не залишилось. Гортензії теж не стало. Вулиця Мазепа – це фактично частина об'їзної Трускавця. Тут чи не найактивніший рух транспорту. Іноді кумедно виглядає, коли питають: скажіть, будь ласка, яку Трускавця школу віддати дитину, щоб не потрібно було стояти в заторах і щоб не потрібно було вести півчаса, щоб близько було. Та тут яку школу не віддасте. І пішки недалеко, і заторів немає, розв'язок не треба. Тут заторів немає, сподіваюся, що ніколи не буде. А йдемо по Мазепи з кінця вулиці в напрямку її початку. В основному Мазепи забудовано 5-9 поверхів. Забудова 80-90 роки минулого століття. Вулиця гарна. Один з моїх улюблених районів міста. Там заправка ВОК. А отам в глибині паралельно до Мазепи йде вулиця Довженка. Колись була 40-річчя перемоги. От та наступна дев'ятиповерхівка, вона знаходиться вже на Довженка. А той триповерховий будинок на горбочку, що ви бачите, він же на Лесі Українки,
і знаходиться біля самої фігури Ісуса Христа, біля статуї. Просто що саме звідси її не видно, але вона тут зовсім-зовсім поруч. З правого боку в основному офіси, магазини, автосервіси, прийом брухту, ремонтні майстерні. Ресторан «Бойківська світлиця» далі знаходиться. В глибині в цьому дворі там нова пошта, перше відділення нової пошти. Часто люди теж запитують, не можуть знайти нову пошту, бо справді не дуже однозначно вона розміщена. Звичайно, для завезення товарів дуже зручно, але для людини, яка не місцева в Трускавці, можуть бути проблеми з пошуком. Кілька тижнів тому на Мазепі з'явився світлофор, його тут не було. Світлофор був тільки на Вишенці раніше, тепер тут теж є світлофор на цьому переході. Насправді тут часто траплялись ДТП, так що світлофор тут зовсім не зайвий. А тут бенкетний зал Бойківської клиці. А далі це готель Алькор. Теж іноді пишуть в коментарях, покажіть територію. Покажіть територію отеля Алькор. Ну, території як такої немає, тому ми хіба готель можемо показати. У нього територія, то парковка на три машини. А ці всі будинки, так, вони на вулиці Мазепи. За готелем Алькор одразу суд, потім поліція. А отут, де виїжджає автомобіль, оце там вхід на нову пошту, між Алькором і вікна двері. Потрібно направо повернути і потрапити на нову пошту. Дай городи. Нехто собі альтанки поробив. У нас є багато глядачів, які з задоволенням дивляться вулицю Мазепи, зокрема з Італії. Передаю їм вітання від вулиці Мазепи.
Далі справа ми бачимо церкву. Українська православна церква, це та, що російська, щоб довго не пояснювати. І будується новий будинок за церквою. Нова будова. І зараз за ялинками буде видно Дніпро. Санаторій Дніпро Еліт. Такий справді як корабель потужно з'являється на горизонті, як лайнер туристичний. Тут були магазини, частина з них працює, частина вже не працює. Автобус номер 2, бачимо, їде. Нагадаю, автобус номер 2 їде від Кристалу в центр до автовокзалу, потім до залізничного вокзалу, а потім до Молдови. Там в дворі далі салон краси Віталіна. О, тут добре, звідси видно і церкву, і новобудову. Тут далі прямо садочок видно трошки. Маршрутка Борислав Стебник зупинилась, яка ходить через Трускавець. Маршрутки зовсім не заповнені. Напис на брамі: «Віра без діла мертва єсть». Вулиця Мазепи в усій красі.
Не знаю, кого поліція за що зупинила. Там і легкий автомобіль, і маршрутка Дрогобицька. Щось порушили. Або так здалось працівникам поліції. Тут дуже гарно, особливо влітку завжди квіти. Доглянуто. Ця територія між будинками, зараз восени то вже не так це, але влітку, навесні тут дуже-дуже гарно квітне. Взагалі багато квітів біля будинків. Мазепи 4. Мазепи 2. Це ми вже дійшли до початку вулиці Мазепи. Ці будинки, це вже на Дрогобицькій. Собаки буде навіть є. Вона тут живе. Охороняє. А ми знову бачимо санаторій Дніпро. Бескіт. І вийшли до Дрогобицького кільця. Там далі то є Православна Церква України, та що українська. Ще далі АТБ, автостанція, а і вулиця Мазепи.